вечора. В ефірі «Тема дня». Добігає завершення реєстрації для участі у зовнішньому незалежному оцінюванні 2019 року. Гостем студії є Юрій Шайнюк, заступник директора Тернопільського обласного комунального інституту післядипломної педагогічної освіти з питань зовнішнього незалежного оцінювання та моніторингу якості освіти. Вітаю вас. Вітаю. Отже, у період з 5 лютого до 12 березня 2019 року зареєструвалось трохи більше 243 тисяч осіб. Це становить 73% від очікуваної кількості цьогорічних учасників. Про це повідомили на сайті Українського центру оцінювання якості освіти. От, власне, скільки із цих учасників саме є з Тернопільщини? Ну, ця інформація вже застаріла, тому що станом на 12-те сьогодні в нас зовсім інші. Фактично ми завершуємо або завершили реєстрацію для учнів системи загальної середньої освіти, профтехосвіти і вищої освіти. І станом на сьогоднішній день ми можемо говорити, що 9 із 10 наших прогнозованих учасників вже зареєстровані. Їм роздруковані сертифікати, і ці сертифікати або вже є в учасників тестування, або ще по дорозі до учасників тестування, тобто пошта, Укрпошта, ці сертифікати буде доставляти за місцем призначення. Власне, реєстрація ще триває, тому що відповідно до нормативних документів до 25 березня ми маємо можливість внести зміни до своїх реєстраційних даних, або ті учасники, яким відмовлено в реєстрації, мають внести відповідні корективи і усунути причини того, що вони допустили ті чи інші помилки, і таким чином вони ще можуть зареєструватися. Тому остаточні результати реєстрації будуть відомі вже після 25 березня, орієнтовно до 1 квітня, бо вже, згідно, знову ж таки, чинного законодавства, ми до 7 квітня маємо сформувати пункти зовнішнього незалежного оцінювання. Так що ми, власне, зацікавлені в тому, щоб всі були зареєстровані вчасно і в ті терміни, які визначені Міністерством освіти і науки України. От, власне, щодо реєстрації, за інформацією Українського центру оцінювання якості освіти, станом на 12 березня Тернопільщина займала друге місце з кінця по відсотку осіб, які зареєструвалися на ЗНО 2019. На вашу думку, чому такий відсоток був тоді? Ну, я би не надавав такого значення саме по рейтингу, оскільки ми не є тими, хто реєструє. Реєструє регіональний центр, бо документи надсилаються туди. І, напевно, що наші документи або прийшли пізніше, або вони в черзі на опрацювання. Так що, а оскільки регіональний центр Івано-Франківський опрацьовує матеріали з 4 областей – Тернопільської, Івано-Франківської, Закарпатської, Чернівецької, то які попадають до них на обробку, на лінію обробки документи, такі вони і реєструють. І, напевно, що Тернопільщина вийшла саме в тих аутсайдерах, але це все відносно, оскільки ми вже, власне, це змінили. У нас достатньо було 2-3 коледжі, яких зареєструвати, і ми на 1000 піднімаємося по кількості зареєстрованих. Тому я би не надавав значення, що ми там в нижній частині цього. Тим більше, що пройшов ще тиждень, і ситуація докорінно змінилася. Розкажіть, як можна зареєструватися ще? Ну, власне, ще можна зареєструватися випускникам минулих років, ті, що вже мають атестат про повну загальну середню освіту, до 25 березня вони можуть зареєструватися, зайшовши на сайт Українського центру оцінювання якості освіти, в цей сервіс зареєструватися, ознайомитися з нормативною базою і покроково провести всі ці дії, які передбачені в результаті реєстрації. Буде сформована заява реєстраційна картка, її роздрукувати, власноручно дописати ті важливі, скажімо, заяву, так, і підписати заяву, поставити дату, перевірити, чи правильно все заповнено, вклеїти дві фотокартки, одинакові фотокартки, і ті, які відповідають віку учасника зовнішнього незалежного оцінювання, а також додати копію паспорта, а також копію атестата про повну загальну середню освіту. Особливістю цьогорічного, власне, як і минулорічного реєстрації,
тестування реєстрації. Саме питання реєстрації полягає в тому, що ті учні і студенти, які навчаються в закладі освіти, вони реєструються, власне, у навчальному закладі і документи відправляються навчальним закладом. А випускники минулих років, ті, що вже мають на руках атестат, мають це робити самостійно. Тому до 18 березня, власне, йде реєстрація учнів та студентів і відправка йде відповідно централізовано навчальними закладами. А всі інші до 25-го числа можуть зареєструватися і навіть 25-го ще до закінчення роботи пошти можна провести реєстрацію. Власне, хотіла це уточнити. Тобто, якщо людина зареєструвалась 25 березня і цього дня вона ж рекомендованим листом надіслала свою заяву, так, то але по відбитку штемпеля буде, прийде пізніше, звичайно, що прийде через 3 дні, очевидно, до регіонального центру, але це нічого, тому що по відбитку штемпеля буде видно, що це зроблено 25 березня. Які нововведення очікують осіб, які здають цьогоріч ЗНО? Ну, найперше, в нас нововведень небагато, тобто це стабільно вже, і я думаю, що такі стабільні правила, вони стимулюють до відсутності там емоцій, переживань. Разом з тим, в нас в цьому році продовжується збільшення кількості предметів, які виносяться на державну підсумкову атестацію у формі ЗНО для учнів та студентів системи профтехосвіти і коледжів. В минулому році вони складали лише українську мову як ДПА, а в цьому році вони ще додають або історію України, або математику. Тобто їхній вибір добровільний і лише їхній вибір. Ну, за тими результатами реєстрації ми бачимо, що переважна більшість все-таки обрали історію України, тому що із 9 тисяч вже зареєстрованих, в нас понад 6200 осіб вибрали історію України. Це свідчить, що все-таки математика, а математику лише 2200 осіб, тому це в 3 рази практично більше вибрали історію України. Наступним таким нововведенням є те, що для осіб з особливими освітніми потребами, а саме для глухих, хто зареєструється на ЗНО, буде для сліпих учасників буде ще можливість пройти тестування з використанням шрифту Брайля ще з одного предмета. Минулому році вони складали такі тести з української мови, літератури, історії України, математики. І в цьому році додається ще один предмет – біологія. Тобто розширюються можливості для таких учасників. В нас, як і в минулому році, залишається аудіювання з іноземної мови. Ну, власне, це і всі особливості ЗНО, а вже при вступі у вуз, там вже будуть свої особливості, які прописані в умовах та правилах прийому до вищих навчальних закладів. Які предмети є обов'язковими для здачі ЗНО? Для здачі державної підсумкової атестації є обов'язковими предмети 3 – українська мова і на вибір або історія України, або математика. Причому можна обирати і історію України, і математику. Для вступу у вуз обов'язковими є українська мова, література, другий предмет за вибором – чи математика, чи історія України, ну і третій предмет, знову ж таки, за вибором вищого навчального закладу, бо їм згідно автономії, згідно нового закону про вищу освіту, надається право самим визначати оцей перелік предметів. Але для спеціальностей медична галузь, другим обов'язковим предметом є або біологія, або хімія, і третім є або математика, або фізика. Тобто тут вже треба при виборі предметів, які будуть виноситися на ЗНО, добре думати про одночасно і державну підсумкову атестацію за курс повної загальної середньої освіти і як вступні іспити, адже можна зареєструвати лише 4 предмети і здати з них ЗНО. Власне, на 3 і 4 предмети це найбільш популярна саме в виборі предметів, найбільше це 3 або 4 предмети. Наші учасники обирають. Якщо абітурієнт не складе ЗНО з української мови, до прикладу, чи в нього будуть складнощі з отриманням атестату?
школі? Ні, жодних складностей не буде, тому що коли він прийде на тестування і складе його на початковому рівні, тобто на 1-2-3 бали, йому буде видано атестат, і в цьому додатку до атестату буде записано предмет, який він складав, і, власне, цей 1 чи 2 бали. Адже, згідно нормативної бази, атестати видаються із такою кількості балів. Проблемою буде, напевно, для студентів коледжів, адже вони, коли складають державну підсумкову атестацію у формі ЗНО на 1, 2 або 3 бали, їх мають відрахувати із числа студентів, ну і видати таку академічну довідку. Власне, в минулому році таких було близько 17% у нас учасників, але їм Міністерство освіти і науки України в цьому році дозволило перездати ці іспити для отримання і атестата, і диплома молодшої кваліфікаційної категорії молодшого спеціаліста. Зараз, як буде, скоріше за все, що такого дозволу не дадуть, бо є вже положення про державну підсумкову атестацію, нова редакція, що, власне, вони мають бути відраховані з числа студентів. Тому із того переліку зареєстрованих, до речі, на пробне тестування є велика кількість студентів коледжів, адже вони хочуть все-таки випробувати свої сили і не отримати саме такий низький результат. Вони переживають за свій результат. Інформаційним освітнім ресурсом «Освіта.UA» складено рейтинг областей України за результатами зовнішнього незалежного оцінювання 2018 року. Тернопільська область займає 4-те місце. На вашу думку, це заслуга тернопільських шкіл та їх рівня підготовки? Чи все ж таки це завдяки тому, що учні докладають зусилля і навіть мають додаткові заняття з репетиторами? Ну, мабуть, це комплексна така і підготовка, і результат. Ми впродовж всіх років, коли є ЗНО, нижче там ми входимо в п'ятірку кращих областей України, незважаючи на те, що у нас особливо і немає шкіл з поглибленим вивченням окремих предметів, за винятком іноземних мов, зокрема англійської мови. Але в цілому діти хочуть навчатися, діти навчаються. І неважливо, чи це заслуга школи. Мабуть, все-таки заслуга школи, бо вони 11 років навчаються в школі, і це заслуга від першої вчительки до фактично тих останніх предметів, які виносяться і на ЗНО, і взагалі як предмети вивчаються. Звичайно, що діти готуються із репетиторами на курсах до вузівської підготовки, самоосвіта. Тобто це все в комплексі дає такий результат. Ну і я думаю, що цей результат свідчить про те, що все-таки і фаховий рівень наших вчителів досить високий. Але тут взаємно, тому що жоден вчитель не навчить, якщо цього не бажає учень, учасник нашого тестування. Ну, власне, і навіть по кількості учасників зареєстрованих і по кількості тих, хто беруть участь в ЗНО, ми в лідерах, адже в нас майже 100% участь у ЗНО. Це означає, що всі переживають за свою оцінку, за свій результат. І лише там той, хто не може, або по хворобі, або по інших причинах, не відвідує ЗНО. Зараз на сайті Кабінету міністрів України зареєстрували петицію про спрощення програми ЗНО. Про цю петицію ми поспілкувалися з головою громадської ради при Міністерстві освіти та науки України Микитою Андрієвим. Дивимось. Ця петиція, вона подана, скажімо, людьми, які не достатньо повно розуміють повноваження президента і повноваження тих органів, які мають займатися ЗНО. Справа в тому, що президент не приймає рішення щодо формату та порядку проведення зовнішнього незалежного оцінювання. Тобто такі рішення приймає Міністерство освіти і науки України, а також Український центр оцінювання якості освіти. Ну, що стосується самої петиції, ну, складно сказати, які мотиви могли бути. Скоріше за все, це родич когось з абітурієнтів, які або не склали успішно іспит в якомусь з років, або будуть складати і таким чином
ну, є бажання спростити сам перелік ЗНО. І є великі сумніви, що петиція набере необхідну кількість голосів. Але, тобто, якщо навіть вона набере достатню кількість голосів, вона не буде розглянута і не буде прийнята якась рішення? Вона буде розглянута і у проханні буде відмовлено, я думаю, і направлено цю петицію на розгляд Міністерства освіти і науки. Але, все ж таки, чи варто спростити ЗНО? Дивлячись, що мається на увазі під спрощенням. Якщо мати на увазі під спрощенням полегшення завдань, то навряд це матиме позитивні наслідки, бо завдання ЗНО і так достатньо легкі, якщо подивитись їх в динаміці за останні роки. Тобто я можу сказати, що, скажімо, з деяких, якщо не предметів, то з деяких блоків тем, там, з математики, з історії, там, з біології, з будь-яких предметів, рівень знань падає. І розробники ЗНО і так йдуть на полегшення, на спрощення цих питань. До тих, скажімо, моментів, що вони стають надмірно легкими і такими, вирішення яких не має дозволяти, на мою думку, вступнику вступати до вищої школи. Тому є взагалі тенденція по деяким предметам, таким як фізика, в першу чергу, і математика. Там, де тенденція зменшення знань, вона є очевидною і навіть в перспективі катастрофічною. От якщо говорити про математику, у 2021 році ЗНО з математики впроваджується обов'язковим. Чи справді воно є виправдано, і чи це буде несправедливо, умовно, до інших дітей, які менш сильні саме в точних науках? Ну, справа в тому, що багато людей взагалі недооцінюють математику як предмет. Математика вчить аналізувати, логічно мислити і формує багато компетентностей, які важливі в 21 столітті. Не тільки людям, які працюють там з технічними приладами, зі статистикою, а взагалі будь-якому громадянину. Звісно, що там деякі люди з гуманітарною освітою або творчих спеціальностей скажуть, що математика їм не потрібна, але, скажімо, аналіз професій за останні роки розвитку професії свідчить про те, що математичний апарат, він використовується скрізь, в усіх сферах. В медицині, ну, в інженерії це зрозуміло, в політології, в соціології. Складно уявити сферу, в якій математичний апарат не використовується. Тому, на мою думку, це рішення виважене, воно вчасне. І взагалі, ну, скажімо, досвід порівняння країн, порівняння їх економічного успіху і порівняння співставлення цього з знанням математичних дисциплін у громадян цих країн свідчить про те, що дійсно ці країни, в яких математиці приділяється достатньо увагу, вони мають і економічний успіх відповідно. І на завершення, ЗНО проводиться вже не перший рік, і вже можна проаналізувати, чи справді воно виправдало ту мету, яка була поставлена от на початку зовнішнього незалежного оцінювання, коли воно впроваджувалося? Ну, як показує досвід спілкування з функціонерами в сфері освіти, всі по-різному розуміють навіть мету, з якою впроваджували ЗНО. Хтось каже, що метою було вимірювання і формування статистичної бази для подальшого прийняття рішень в освіті. Хтось вважає метою боротьбу з корупцією. Є ще інші варіанти, як можна визначити ціль. І навіть освітяни не сходяться в тому, яка була ціль. Якщо говорити про боротьбу з корупцією, ЗНО, очевидно, виправдала покладені очікування, тому що дійсно багато абітурієнтів з тих сімей, які не в змозі були заплатити хабар при вступі, вони в ЗНО отримали можливість реалізувати, показати власні знання і вступити до закладів вищої освіти без хабарництва. Але в чому мінус ЗНО? Якщо ми виграємо в боротьбі з корупцією, ми програємо, скажімо, всебічній оцінці знань вступників. Тобто апарат ЗНО
він не здатний якісно оцінити такі складові, як аналітичне мислення, стратегічне мислення, хід вирішення певних завдань. Тобто ми можемо лише сказати, чи правильно обрав абітурієнт варіант відповіді або неправильно. Тому, скажімо, ЗНО, воно таке узьконаправлене, воно не в змозі дійсно повністю оцінити знання вступника. Тому в подальшому, коли ми зможемо констатувати, що корупція, в принципі, поборена у нас не тільки інституційно, але й в головах людей, ми маємо переходити до творчих конкурсів, ми маємо переходити до вступних іспитів з відкритими питаннями. Але тоді, коли ми будемо впевнені, що в приймальних комісіях будуть сидіти люди, які дійсно зможуть об'єктивно оцінювати знання вступників. Я думаю, сподіваюся, що це станеться, 5-6 років має пройти точно. На вашу думку, чи потребує спрощення програма ЗНО? Я можу підписатися під кожним словом доповідача, адже справді він проаналізував ситуацію досить критично і досить об'єктивно. Спрощувати ЗНО ми не можемо, адже це одночасно державна підсумкова атестація і вступні іспити у ВУЗ. Якщо ми спростимо завдання, то тоді у ВУЗ буде поступати не 85-90% випускників, а 100% і більше відсотків. Тобто це не реально і це не може бути так, адже все-таки відбір має бути такий досить серйозний. Справа в тому, що для державної підсумкової атестації не весь спектр тестів використовується. Є попредметно, можна проаналізувати, які завдання йдуть, зараховуються як державна підсумкова атестація, а які не зараховуються. То треба цілу передачу для того, щоб проаналізувати кожен предмет. І я думаю, що цей відбір, він є тут очевидний. Щодо того, чи ці завдання, які переставили перед собою ЗНО, вони виконані, то я, власне, думаю, що таких завдань було три, бо на самому початку ми про це говорили. Це справедлива державна підсумкова атестація в школі, об'єктивна, тому що кожен вчитель по-своєму ставить оцінку 10 і рівень знань чи якість знань кожного учня є не на 10 балів. Друге завдання, яке ставило перед собою ЗНО, це власне відбір абітурієнтів, оптимальний такий відбір абітурієнтів до вищих навчальних закладів. І справді той, хто має знання, той поступає на державну форму навчання, в кого знання дещо менші, може вчитися на контракті. Це, власне, виконано і це так відбувається зараз. Ну і третє – це моніторинг якості освіти на загальнодержавному рівні. Ми побачили картину, що в нас, який в нас рівень, зокрема, з математики в цьому році, і не даремно колегія Міністерства освіти постановила, що в 2021 році має бути обов'язковою державна підсумкова атестація з математики, і не треба її боятися, адже вона ці завдання з математики будуть двохрівнів, рівнів стандарту і поглибленого рівня, так що ми будемо мати для кожного учасника свій варіант завдань. І на завершення. 16 березня відбулося пробне ЗНО з української мови. Скільки було учасників і чи все минуло без порушень? Так, у нас триває ЗНО, пробне саме ЗНО, і в нас відбулося вже перше 16 березня. На нього зареєструвалося трошки більше, як 5300 осіб. Явка 98%. Воно виконало всі свої завдання, які перед собою ставило. Далі тривало протягом 3 днів до 18 березня завантаження саме бланків відповідей, і 22 березня можна буде побачити свій рейтинг серед інших учасників у двох шкалах – рейтинговий 100-бальний і критеріальний 12-бальний. Наступне тестування відбудеться в суботу, 23-го, понад 4,5 тисячі учасників, але там всі предмети, тому кожен, що вподобав, той собі буде вибирати і йти на це тестування. І за аналогією, протягом 3 днів вносять в електронний бланк відповіді, і далі через 3-4 дні буде результат. Це дасть змогу краще підготовитися до основної сесії ЗНО.
Дуже дякую вам за роз'яснення. Сьогодні гостем студії був Юрій Шайнюк, заступник директора Тернопільського обласного комунального інституту післядипломної педагогічної освіти з питань зовнішнього незалежного оцінювання та моніторингу якості освіти. До побачення!